Культ реліквій у християнстві має довгу та бурхливу історію. Він виник передусім із народної побожності, що не завжди відповідала офіційному навчанню та богослів'ю. Проте він виявився важливим для багатьох поколінь та допомагав у євангелізації народів. Характерним є факт, що катехізи з католицької церкви нічого не згадує про реліквії. Реліквії або ж мощі – це матеріальні залишки, залишені після смерті святих. Передусім кості, але також і особисті предмети. Беззаперечні свідоцтва культу реліквій походять з 4 століття, однак своїм корінням сягають ще раніше, коли вшановували гроби мучеників. Згодом до цих гробів почалися паломництва, та збудовано на них великі базиліки, наприклад, Петра і Павла, Лаврентія, Агнеси, Косми та Дам'яна. Кількість реліквій зростала завдяки їх розділенню на частини, а також впровадженню так званих другорядних реліквій, що мали контакт зі святим, наприклад, одяг, молитовник або матерія потерта об реліквіарій. Паломники привозили зі святої землі воду Йордану, саму землю, якісь пам'ятки та шанували їх як реліквії. Апогей популярності мощей припав на середньовіччя. Їх купували, продавали, підробляли та викрадали. До відомих місць культу йшли паломники, тому заради заробітку міста змагалися за чим більшу кількість реліквій. Після хрестових походів кількість оригіналів та фальсифікатів залишків святих у Європі істотно збільшилась. Переміщення від місця поховання, дроблення на частини мощей стали причиною сумнівів. Реліквії також почали використовувати як амулети і талісмани. Проти цього виступало багато середньовічних богословів. Наприклад, Бернар з Клевро, Папа Інокентій III, Миколай з Кузи або Еразм з Роттердаму. Нищівної критики культу реліквій завдала реформація. Богословська дискусія католицької церкви з протестантизмом призвела до поглиблення розуміння та очищення від магічного підходу. Передусім підкреслено, що вшановується святість особи, а не предмет. Сьогодні Кодекс канонічного права забороняє торгівлю реліквіями, а на будь-яке їх переміщення необхідний дозвіл апостольської столиці. Сам культ реліквій не є характерним лише для християнства. Іслам має свій святий камінь Хаджар. Паломництво до Мекки та дотик до цього каменю є одним з фундаментальних обов'язків кожного мусульманина. Буддизм, наприклад, вшановує зуб Будди, що знаходиться в храмі Далада Малігава на Шрі-Ланці. У правовірному культі реліквій християнин не повинен зосереджувати свою увагу на самому реліквіарії. Реліквії нагадують про спільноту святих, яка вже радіє в небі та заносить молитви мандруючої церкви до Бога. Вшановуючи мощі святого, християнин насамперед вшановує того, хто є її причиною, і визнає, що святість має конкретний історичний вимір і що Бог діє в конкретній людській історії.